утро первого дня. Адский причистый дух нас всех побудил. Ну, в принципе, уже и время было. С палатки. Ах, тут горы. Погода хорошая, все видно. На второй день у нас запланировано радиальный выход под ледник Ужбы, там где плата водопадов. Группа уже почти-то в сборе, там немножко люди отстали. Да. Погода хорошая, все видно. Круто, идем туда. До источника с нарзаном, правда, вокруг лужа, вот, но источник бурлит и вода очень вкусная. Настоящая газировка. Реальная минералочка. Туалетная бумага у кого-то с собой есть? Вода бодрящая, честно. Идем к тем трем ниточкам, 2,5. Это большие водопады. Я надеюсь, там очень-очень классно, потому что в том году было очень классно. Ну, шагу назад, вперед. Мы уже приближаемся к нашей конечной точке. Это не совсем близко, но уже видно плато с водопадами. Самый большой водопад, который там за перегибом. Вот. И уже за поворотом ледник горы Ужба. Я думаю, мы еще пообедаем, а потом туда дойдем. Добрались до водопадов. Первая проба воды, вода теплая. Внизу как холоднее было. Ничего терять. Тем, кто никогда не ждали судьба. Ночь, дорога и рок. Города. Ночи без сна, вокзалы и встречи, шум. Мы продолжаем подниматься к леднику Ужбы. Жарко очень, солнце вышло, разгляделось. Спасают только вот эти вот ручейки. Вода, кстати, теплая. Вкусная очень. Я думаю, еще минус 40. И мы уже подойдем под ледник. Ну и все, там финальная точка на сегодня. План максимум будет выполнен. Остаться или бросить все. Мы добрались уже до истока речки, сзади видно, вытекает прямо из ледника, это та, которая дает начало самому мощному водопаду, который мы сегодня видели. У нас, правда, трое только добралось, все остальные где-то растянулись по дороге, может быть, где-то дойдут, может, уже и сидят наши там. Очень красиво, непередаваемо. Где только ночь, дорога и рок.
потеряли, но дошли все-таки до нее. Вот судьба, некрасивый лимничок. Предположительно, и все привет. Всем привет. Сегодня второй день. Погода сегодня, конечно, не особо летная. Вот, но боевой дух половины, больше половины команды сохранился. И мы идем на перевал Гули. Конкретно сейчас проходим развалины села с одноименным названием. Красота. Виды, конечно, затянуты, но мы надеемся, что сверху все-таки будет что-то видно. Сторон-то там. Продолжаем подъем на перевал Гули. Ну, все-таки вот немножко уже разведнелось, видно ледник. С обратной стороны Ужбы, саму Ужбу, естественно, не видно. Вот, но еще почти 800 метров набора высоты, так что все возможно. Сейчас, может быть, выйдем и выше облаков. Кажется, мы нашли тропу. Очень удобно идти, каменная сыпуха. Да, как раз то, что надо, то, что мы искали. Things I would love to have undone. Those thoughts are useless. Now you are gone. I never felt this way before. В принципе, мы на перевале Гули. Сейчас уже начинаем спуск вниз. Можно сказать, что мы выше облаков. Облака под ногами, все разведнелось. Даже солнце иногда припекает. План максимум выполнен, Ужбу с обратной стороны увидели, перевал покорили. Самая высокая, в принципе, точка за весь маршрут. Все довольны, замечательно, спускаемся вместе. Мы находимся вместе. Мы здесь провели уже две ночи. Замечательных хозяев. Гарама и Руссо. Стоим у них в саду палатками. И по кемпу. Вот. Сейчас собираемся в радиальный выход на ледник Чала. Какой там ледник? Ледник, говорите? Да. Ледник, да, ледник. Идем на ледник, да. На ледник? Идем на ледник. Dance.
Ну что ж, подошли к финальной точке сегодняшнего маршрута. Через буквально 9 минут начнется Куб Даринки Хачабурин. Очень ждем. Ам-ам-ам. Складніше, кров вибивають останні новини. Сьогодні у нас перший пеший переход з рюкзаками. Ми спускаємося в село Адіші. Погода шикарна. Види відповідають. Все видно, дуже круто, вокруг гори, ледники. Любові, надії та віри. І часом здається, що ніби піддався. Плюнув на все, заховався в ілюзії. Та раптом зустрінеш того, хто не здався. Сзади уже показалась гора Тикнульді, острий пік засніжений. Но вдихати повітря на повні груди, милуватись красою світанків срібних і знати, що поруч є добрі люди. В мене є мрія, це смішно, в мене є друзі. Це сильно, хто скаже мені, що я грішник, що я помираю. Повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся. Бачу усмішки ваші відверті. Можливо, закину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше. І хай зараз так недоречно мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила. А то, шановний, скажіть, що у нас сьогодні на ужин буде. Та у нас буде цукор-пісок. Та ні, знаєте, дивіться, то греча. То греча з всякими ото такими грибами, то є ще морква і цибулечка. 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 Ото добре, засипаємо. Добре, засипаємо. Давай. Значить, для того, щоб сварити вкусну гречу, у нас є сванський сол. Сванський сол, вот он. Значит, мы его будем ложить сейчас в ложку целую. Вот ложка, вот есть ложка. Сейчас Серега будет ложить. Теперь это не просто гречка. Теперь это гречка. По-грузински, по-сванецки. А теперь добавим немножко украинского мотива. Торчин 10 овощей. Наверняка, да? Да. Дай вам Бог здоровья, называется. Украина. Сотню депресій, щоб впав і не виліз із тої прірви. Волає, приєднуйся до процесії поховання любові, надії та віри. І часом здається, що ніби піддався, плюнув на все, заховався в ілюзії. Та раптом зустрінеш того, хто не здався, і одразу оговтуєшся від контузії. Жити приємно, жити потрібно, вдихати повітря на повні груди, милуватись красою світанків срібних і знати, що поруч є добрі люди. В мене є мрія, це смішно, в мене є друзі. Це сильно, хто скаже мені, що я грішник, що я помираю повільно. Так, ну ми добралися до переправи через річку Одичали. Значить, зараз будемо пробувати переходити. Усмішки ваші відверті, можливо, закину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше. І хай зараз так недоречно мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила. У списку контактів все більше втрачених, але душа відмовляється їх видаляти. Хай у серці живуть, і це має значення, доки пам'ять не прийме цієї втрати. Є за ким сумувати, але є ким пишатись, є кому перейняти хороші манери, щоб країну вдягнути у пишні шати нового часу, нової ери. Давайте жити, давайте шукати, давайте ставати кращими, писати книжки, малювати плакати, бути знаючими і значущими. Всі люди складні, всі люди різні, але
є кому дарувати пусть. Ми продовжуємо підйом на перевал Кикмир. Тільки що форсували річку. З бродом. Ось ззаді відкриваються замечательні види на вершину Тихнуль. Я помираю повільно, та я не ведуся. Одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся. Бачу усмішки ваші відверті. Ну все, ми піднялись на перевал Кутмір. Висота 2722. За нами вершини Тихнуль. Джанга, сюди розставили. Потіння відчуваємо. Ця група підтягується, а ми релаксуємо здесь. Можливо, закину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила. Час не дарує нам жодної миті повернення. Все, що було, відбуло, поступово розтануло. Ніч промене, відчиняємо двері нового дня. Шаленого, вдалого. Сьогодні сьомий день, ми в горній Сванеті. Наконец-то є шанс, що ми встигнемо вийти вовремя. За 7 днів всі вже навчилися збирати вовремя палатки до виходу. Одна минута, і рюкзаки у всіх почти зібрані. Вперед! А ті, що пішли, стежать за нами, дивлячись з неба очима зоряними, хто ми є, якими шляхами стаємо творцями, жерцями, воїнами. Я проживу життя щасливе, яскраве, натхненне, і нікому з тих, кого я люблю, не буде соромно за мене. У мене є мрія, це смішно, у мене є друзі, це сильно, хтось скаже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся. Ну, ми сьогодні ночуємо в районі озер Перевала між Лаптарі і Гарваші. Види дуже красиві, але ми, к сожалению, сидимо в палатці, тому що дуже холодно, дує ледяной ветер, йде дождь, і от ми готуємо на примусі суп. Така от заправка з українськими мотивами. Грибной суп. Кстати, уже кипит. Пора забрасывать. На бензине местном. Очень вонючий какой-то и коптит сильно. Поэтому трогать горелку не рекомендуется. Еле распалили. Вот, поэтому прикручивать, прикрутить не получится. Будет кипеть как есть. Вот это, думаю, от этого суп не вкуснее не станет. Якими шляхами стаємо творцями, жерцями, воїнами. Я проживу життя щасливе, яскраве, натхненне, і нікому з тих, кого я люблю, не буде соромно за мене. У мене є мрія, це смішно, у мене є друзі, це сильно, хтось скаже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерть. Поход підходить к концу. 8 дней в Верхней Сванете, замечательные виды, гостеприимные грузины, шикарные горы, виды, все очень круто, непередаваемо словами. Мы сейчас спустились уже в село Ужгули, дальше начинается неофициальная часть, Боржоми, Батуми, Норя, это уже совсем другая история. До встречи в новых походах! Крыла!